Шановні колеги, уже повторно скажу, що і цим рішенням комітету ми в загальному задоволені, бо він відкриває можливість для розгляду всіх трьох питань щодо народного депутата Полякова в залі Верховної Ради. Я не хотів би перерозказувати свій останній виступ, але я дійсно вірю, що зараз при розгляді усіх шістьох поданнях увага суспільства сконцентрована саме на питанні, чи може бути відновлена в цій країні законність для усіх. І думаю, що діяльність і НАБУ, САП, ГПУ, інших правоохоронних органів зараз має дати людям підстави вірити в майбутнє держави. Я впевнений, що Верховна Рада підтримає цю тезу і покаже людям, що і закон, і справедливість в цій країні існують. Як це зробити? Дуже просто. Дати можливість правоохоронцям притягувати до відповідальності народних депутатів на тих самих підставах, в таких же умовах, як і їхніх незахищених мандатом помічників та інших виявлених корупціонерів. Я бачу, що комітет все більше звикає до цього. Емоції, які були і з мого боку, і з боку комітету, напевно, пояснюються тим, що це дуже важкий період. Да, це усвідомлення необхідності хірургічної операції над раніше деформованим політичною системою. Ми зараз всі разом усвідомлюємо, ми, напевно, раніше начитавшися матеріалів оперативної справи, депутати сьогодні бачать, перед ними розкривається ціла картина, що необхідне хірургічне втручання. Іншого шляху для майбутнього країни немає. Тому я, в принципі, задоволений тим, що депутати все більше цим проникаються і дають нам нормальні можливості для роботи після рішення Верховної Ради. Я, в свою чергу, хочу доповнити і сказати, що я все-таки хоча б завтра хотів би, щоб це дійсно була битва юридична, а не демагогічна. Риторика, хто гарніше більше крикне, хто гарніше виступить, на жаль, це нічого не має спільного з юриспруденцією. Пора і час вже давно переводити всі ці словесні образи баталії в просто юридичну, суху юридичну мову. Тоді ми можемо сказати, що у нас реально права держава. Дякую, шановні колеги. Януковичу, прокоментуйте, будь ласка, його сьогоднішню заяву про вихід з процесу і відкликання адвокатів і щодо Держради звернення до Держпереворота. Вчинок колишнього президента України Віктора Януковича не був несподіванкою для мене. Я завжди стверджував, що він боягуз. Я завжди знав, що рано чи пізно він злякається і втече, навіть віртуально, із зали суду. Бо життя кримінальника, яким по суті є Янукович, це є вічна втеча від відповідальності. Щоправда, ми думали, що зробить він це дещо пізніше. Хоча би спробує продемонструвати так званих 200 свідків у справі, якими вони грозилися, або хоч якісь матеріали, якими вони мали намір нібито захищатися. Проте Янукович виявився боягузом ще на ранній стадії суду, але це не завадить суду. В країні існує усталена практика виділення будь-якій особі державного захисника. Саме по цій процедурі пішов сьогодні суд, з чим я і вітаю його. Як ви знаєте, як тільки звернення суду надійде до адресату, правова допомога виконується негайно, не більше одного дня, і державний адвокат, цього разу не Медведчук, як це було у справі Стуса, а нормальний адвокат, занесений у відповідні офіційні реєстри, буде наданий громадянину Януковичу. Суд буде відбуватися далі. Я впевнений, що і тут закон та справедливість не зупинить ніщо. Ні втеча Януковича, ні його боягузтво, ні його гучні мильні бульбашки про державний переворот. Список осіб, які вчинили цей державний переворот, Янукович оприлюднив. Він є витвором хворої уяви Януковича. Насправді цей список мав би бути поширений, скільки там, 10 осіб, здається? 9. 9 осіб. В цьому списку мало б бути щонайменше півмільйона громадян, які стояли на Майдані і вимагали волі для цієї країни.
і мільйонів людей, які стояли по всій країні, вимагали свободи від мафії. Тому, з одного боку, мені приємно, що Янукович пам'ятає моє прізвище, на відміну від київського міського голови, не робить помилки моєму прізвищі. Але, з іншого боку, я не такий самозакоханий, щоб вважати, що це я провів відставку Януковича. Я був одною краплею із океану тих, хто повстав проти державної мафії Януковича. І цим я пишаюся. Прокурор не буде це розглядати? Ні, ми розглянемо, звичайно, зареєструємо, згідно чинного законодавства, кримінальне провадження, подержавний переворот, передамо відповідний підрозділ Генеральної прокуратури України, вивчимо і приймемо законом обґрунтоване рішення. Більше того, я зроблю все, щоб, звичайно, це відбувалося без мого контролю. Як ви розумієте, це обов'язкова умова об'єктивного рішення, тому сьогодні, як тільки доберусь до робочого місця, дам розпорядження, щоб мій перший заступник Дмитро Сторожук, якого в списку нема, вчинив всі необхідні дії для реєстрації цієї справи і подальшого розслідування. На якому етапі провадження по хабарю Мосійчука, якому повернули недоторканність? У справі Мосійчука відбувалося багато процесів, судових процесів. Зрештою, остання судова інстанція завершила цей марафон судів і встановила, що для притягнення для розгляду справи Мосійчука необхідно дотримуватися норми регламенту, яка не була дотримана в залі. Таке рішення суду, це означає, що ми можемо повторювати подання з дотриманням усієї букви регламенту, як це відбувається останні 4 дні. Але слідство зараз наразі перевіряє інші дії, які, ймовірно, можуть слугувати для розширення подання. Якщо це підтвердитися, то думаю, що за літній сезон ми завершимо цю перевірку і або в тому ж складі, в тому ж викладі подання, або в розширеному документ надійде до Верховної Ради України. Це, щоправда, займе деякий час. У Державній фіскальній службі Дніпропетровської області повідомили, що Вілкул не сплатив майже 20 мільйонів гривень податків, що готується подання ще й на нього. Так, я вчора під час розгляду питання про несплату податків народним депутатом Лозовим говорив про те, що ніякої вибірковості, ніякої заангажованості в діях правоохоронних органів немає. Бо ми перевіряємо декларації багатьох народних депутатів, зокрема, як ви вже тепер знаєте, і пана народного депутата Вілкова. Була призначена позачергова документальна перевірка його податкових справ. Вона встановила розходження між тим, що було сплачено і що потрібно встановити. Абсолютно аналогія з вчорашнім засіданням регламентного комітету. Все те саме. Акт податкової перевірки, податкове повідомлення рішення, а потім подання до Верховної Ради. За літній період ми впевнені, що, скажу так, в найближчі дні зразу після отримання документів із Дніпровського ДФС ми зареєструємо провадження і після цього за час літніх канікул парламента підготуємо всі необхідні матеріали. Якщо дійсно буде встановлена несплата податків, народний депутат Вілкул буде відповідати так само, як і інші особи з депутатського корпусу. Ще питання будуть? З'явилася інформація, що Генпрокуратура звернулася до суду, щоб розпочати заочне засудження Курченка. Чи можна про це розповісти? Так, хочу ще раз нагадати і хотів би навіть попросити вас про допомогу в цьому питанні. Ми завершили слідство по сину Януковича, по Азарову, по Арбузову, по Ставицькому, по Курченку, по Клименку, причому це не одна, а декілька провадень, по останнім, Колобу і багатьом іншим фігурам. Слідство завершено. До Печерського суду надіслане наше клопотання про призначення заочного порядку досудового слідства. Вже більше місяця ми чекаємо відповіді. На жаль, його немає. Якби я міг попросити громадськість сконцентруватися на цьому питанні, мені здається, що справа пішла би швидше. Наразі ми маємо отримати дозвіл суду, завершити досудове слідство і передати обвинувачення з тим, щоб щодо згаданих мною громадян України події відбувалися так само, як проти їхнього шефа Януковича Віктора Федоровича. Якщо
дозвольте ще одне запитання про обстріл співробітників. Ви розповідали, можна більше подробиці? Не можу нічого, бо я перебував тут разом з вами в комітеті Верховної Ради. Наразі військовий прокурор Матіос повідомив мене про обстріл помешкань одного слідчого і двох прокурорів, які працюють у справі 23 затриманих високопосадовців податкової служби часів Клименка. Я цим дуже стривожений. Це не перший приклад спроб натиснути, вплинути, залякати наших прокурорів. Знаючи цих працівників, знаю, що їх молодий вік, тим не менше, нікого не повинен вводити в оману. Це стійкі бійці, і вони будуть захищати інтереси держави і суспільства в судах. Проте сам факт того, що істерики під час судових засідань затриманих, можете подивитися, наприклад, як розглядалося питання у пана Денисюка, інших, на жаль, це не виключає і фізичних тиску на моїх підлеглих. Зараз, як тільки повернуся, зв'яжуся з ними, висловлю свої слова підтримки і, звичайно, зроблю все необхідне для захисту їхніх сімей. Дякую. Дякуємо.